Їхніх туристів завжди приваблюють пам'ятки – історичні, архітектурні, культурні, різноманітні пам'ятники. Ось, наприклад, як оці старі трактор і вантажівка в селі Корнин, що працювали на українських полях до Другої світової війни. Або як ось ці залишки колишньої малої гідроелектростанції на греблі через річку Ірпінь в селі Піщанка на Житомирщині. Від цієї споруди, збудованої в 1954 році, зараз залишилися стіни руїни. В ті роки через недосконале технічне обладнання і устаткування гідроелектростанції її експлуатація коштувала дорожче, ніж електроенергія, яку вона виробляла. Тому через нерентабельність і пропрацювала ця станція недовго. На залізницях України сьогодні ще можна побачити чимало старих вокзальних приміщень, збудованих ще у позаминулому столітті. Ось один з таких типових невеличких вокзалів на станції Кожанка, що у Фастівському районі Київщини. Станція, вокзал і допоміжні приміщення збудовані в 1870 році при відкритті залізничного сполучення Київ-Фастів-Козятин. Вокзальна споруда збереглася майже в первісному вигляді, за винятком вже сучасного зовнішнього покриття цегляних стін. А ця автобусна зупинка, прикрашена місцевими художниками, розташована в селі Півні на Фастівщині. Бачимо зображення церкви і поруч саму будівлю цього історичного храму святого Іоанна Златоустого. Він збудований в 1868 році на місці старої зруйнованої церкви. Храм Іоанна Златоустого споруджено з соснових брусів із застосуванням форм класичного зодчества, притаманних у міському та садибному будівництві в 19 столітті. Церкву Іоанна Златоустого в Півнях визнано пам'яткою архітектури національного значення. Ще одну розмальовану зупинку ми побачимо при в'їзді в село Велика Офірна на Фастівщині. Але тут художньо оформлено не лише одну зупинку, а облаштовано невелике культурно-мистецьке середовище, присвячене історії села. На стендах інформація про визначні події Великої Офірної. Художні скульптури і композиції відомого українського митця Михайла Дмитрєва.
Написи, що нагадують про славне гайдамацьке минуле цього села. А саме на цьому місці у 18 столітті було страчено кількох козаків-гайдамаків, на честь яких споруджено хрест. Таке художнє оформлення в'їзду до села – чудовий приклад для наслідування професійними і народними художниками інших сіл України, у якої давня і цікава історія.